Припинення подачі електроенергії зі Словаччини в Україну стане грубим порушенням європейських регуляцій. Так, міністр енергетики Герман Галущенко відреагував на погрози прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо щодо зупинення імпорту електроенергії. Міненерго звернулося з відповідними заявами до єврокомісара з енергетики, а також низки інших європейських інституцій. І про стан енергетичної системи та чи може Україна впоратися без словацької електроенергії, буду говорити з Миколою Колісником, заступником міністра енергетики України. Вітаю, пане Миколо. Слава Україні! Героям слава, доброго вечора. Отже, почнемо з загального стану енергосистеми України, яким він є на сьогодні, і чи готові ми до таких погроз Фіцо? Можемо обійтися? Хочеться зазначити, що Україна приєднана до декількох країн своїми міждержавними перетинами, тому, звісно, сьогодні ми є членами Європейського об'єднання операторів електричної енергії ЕНСІ, де діють відповідні чіткі регламенти, де діє чітке європейське законодавство і відповідність норм. Тому на сьогодні ми звернулись з відповідною також заявою і до Брюсселя. Хочеться також зазначити, що, звісно, цю ситуацію береться до уваги для того, щоб максимально збалансувати енергосистему і брати до уваги ці ризики. Ми розуміємо, що електрична енергія з Словаччини отримана приблизно в 19%, тому є інші перетини. І, звісно, на сьогодні пропрацьовуються варіанти додаткової електричної енергії з інших напрямів. Хочеться сказати, що на сьогодні йдуть активні ремонтні роботи, відновлення після кожної атаки. Ми маємо, на жаль, негативні наслідки для енергосистеми. Аварійно-ремонтні роботи здійснюються фактично 24/7, як тільки ситуація дає змогу приступити до тих уражених об'єктів, здійснити утилізацію наслідків обстрілів, та якщо ситуація дозволяє забезпечувати їх відновлення, це є вкрай важливим, адже саме від цього залежить власне доступність електричної енергії. Попри всі ці обстріли, а за цей рік це вже 13 комплексних атак на саме прицільно на об'єкти цивільної енергетичної інфраструктури, енергетична система є стабільною, збалансованою фактично та цілісною. І от якраз забезпечення балансу, воно вимушено здійснюється, зокрема, за рахунок необхідних графіків, і вони здійснюються виключно у тій ситуації, коли є певні дефіцити, коли є надмірне певне навантаження, чи є дефіцит передачі як наслідок фактично обстрілів. Тому сьогодні хочеться зауважити, що ситуація в енергосистемі є контрольованою, і ті заходи, які вживаються, вони націлені максимально для того, щоб забезпечити світло в домівках громадян. Пане Миколо, поки ви відповідали, мені редактор підказує, що на Сумщині відключення зараз задіяні. В чому причина? Дійсно, по деяких областях може відбуватись аварійні заходи, які є фактично наслідком виключно обстрілів об'єктів енергетичної інфраструктури. Оператори передачі електричної енергії, як і обленерго, швидко приступають до утилізації наслідків. Ми маємо чітку координацію між обленерго, по всій країні. Вони допомагають друг другу. Аварійно-ремонтні бригади фактично направляються, концентруються на ті області, де більша щільність обстрілів та там, де є значні ураження. Тому на сьогодні якраз вся робота прикута максимально для утилізації наслідків та стабілізації роботи енергосистеми. Звісно, що ці обстріли в прифронтових, для прикладу, областях, на жаль, вони є системними. В цілому хочеться зазначити, що роботи всі необхідні, так само, як і взаємодія з міжнародними партнерами, щоб отримати обладнання, передати його підприємствам енергетичної сфери, щоб аварійно-ремонтні бригади мали все необхідне для того, щоб ці роботи можна було виконати швидко, оперативно, вчас. Це є нашою увагою, і фактично внаслідок атаки 25 грудня оператори передачі також вимушено застосовували обмеження. Тому це є фактично наслідок атак.
І тоді ви розподіляєте, аналізуєте, от в яких областях найтриваліші відключення, в яких, можливо, менше, там, де менше споживають електроенергію, чи все ж таки ділимо вся Україна тяготи ці порівну? Звісно, є питання щодо збалансування рівномірності, але на сьогодні є питання також наслідків обстрілів, тому ситуація в певних областях регіонах є неоднаковою, і якраз на сьогодні всі заходи націлені на те, щоб утилізувати наслідки і відновити максимально якісне постачання електричної енергії та передачу електричної енергії між областями в всі необхідні регіони. Ремонтні роботи тривають, повірте, цілодобово. Спільна мета – це відновлення електропостачання та стабільність фактично. Всі ресурси, які є в навіть західних областях, вони максимально концентруються саме там, де є найбільш критична ситуація. Тому маємо як взаємодію між аварійно-ремонтними бригадами, оперативним складом, так і в частині досить активної взаємодії з партнерами, щоб те обладнання, саме трансформатори, обмінний фонд, деталі, все, що необхідне для того, щоб ці ремонтні роботи виконувались якомога швидше, це є прицільною увагою. Так, і хочу додати від себе, що кожен раз, коли ми спілкуємося з очільниками фронтових областей, це Харківської, Донецької, вони наголошують на те, що енергетики, є загиблі серед них, і на Херсонщині вони лагодять електрооб'єкти під обстрілами росіян, і зачасту це відбувається, коли вони навіть полюють саме на них FPV-дронами. Пане Миколо, я вам дякую за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Це був Микола Колісник, заступник міністра енергетики.